Доброго дня, шановні українці. Едуард Прощук, 75-й виборчий округ, Прикарпаття. Хочу повідомити, що 9-12 червня відбулось довгоочікуване засідання екологічного комітету в Івано-Франківській області, під час якого ми розглянули важливі питання, зокрема подолання техногенних катастроф на прикладі нещопромислового Калузького комплексу, імплементацію директиви ЄС в українське законодавство та заслухали звіт голови Держлісагентства Юрія Болоховця. Ці питання є вкрай важливі для мого рідного Прикарпаття. Зокрема, хочу закцентувати увагу на загрозі виникнення екологічної катастрофи транскордонного характеру в моєму рідному місті Калуш. Є загроза втрати питної води, є загроза забруднення Дністра. Тому ми всіма можливими способами б'ємо на сполох і активно працюємо над подоланням цієї проблеми. Домбровський кар'єр – це єдиний в світі кар'єр з відкритою розробкою покладів полімінеральних солей. 36 років на Домбровському кар'єрі видобували полімерні солі. У 2008 році розпочалось поступове затоплення шахт після припинення роботи насосних станцій. І через притік ґрунтових вод зростає на сьогоднішній момент рівень води. Розсоли просочуються через дамбу і несуть загрозу переливу. За словами фахівців, нинішня екологічна ситуація продовжує погіршуватися. Сьогодні хочу закцентувати вашу увагу на рішення, які ми прийняли по підсумкам виїзного засідання на черговому засіданні екологічного комітету. Хочу подякувати колегам, які глибоко прониклися ситуацією, зрозуміли важливість цих проблем і підтримали мої пропозиції. Зокрема, про звернення до Ради національної безпеки і оборони щодо контролю над ситуацією в Калузькому гірничо-промисловому районі. Звернення до Кабміну щодо сприяння роботи міжвідомчої комісії Міндовкілля та закладання коштів в держбюджеті на 2022 рік. Також рішення доповнено наступними рекомендаціями. Міндовкіллю разом з Івано-Франківською ОДА, Держводагентством та ДСНС України розробити і реалізувати програму невідкладних робіт з ліквідації наслідків діяльності Калузького гірничо-промислового комплексу. Фонду держмайна проаналізувати діяльність ВАТ «Оріана» за період існування та при необхідності провести службове розслідування щодо ефективності управління. Держводагентство забезпечити моніторинг вод Дністра. Івано-Франківська облдержадміністрація разом з ДСНС України у другому півріччі 2021 року провести командно-штабні навчання з ліквідації можливих надзвичайних ситуацій на території гірничо-промислового комплексу. Калузькій райдержадміністрації розробити плани реагування на надзвичайні ситуації, які можуть виникати на території Калузького гірничо-промислового комплексу. Калузькій міській раді розробити та затвердити план реагування на надзвичайну ситуацію, пов'язану з припливом ґрунтових або паводкових вод в Домбровський кар'єр. До 1 жовтня всі вищезгадані заходи мають бути проведені та комітет буде проінформований щодо результатів цих заходів. Окрім того, хотів би зазначити, що маємо чітку домовленість з Міністерством захисту довкілля про проведення екологічного моніторингу на Домбровському кар'єрі. І вже цього року ці роботи, ця двохрічна програма, яку давно очікують всі екологи, всі екоактивісти, розроблена Державним інститутом нафти і газу, почне працювати. Маю велике сподівання, що наші напрацювання, наші зусилля приведуть до того, що ми почнемо вирішувати це вкрай важливе питання не тільки для Прикарпаття, не тільки для Західу України, а для всієї країни. Дякую колегам, міністерству, фахівцям та всім учасникам за проведення виїзного засідання і надіюся, що наша спільна робота, наші спільні зусилля все ж таки призведуть до того, що це питання, яке роками не вирішується, почне вирішуватись. Дякую за увагу.